Депутати зрадили жителів громади. Відтак вони самі мають піти. Це головна вимога, з якою група лебединців приїхала до будівлі Сумського окружного адміністративного суду. Щоб все ж таки у нас відбулася життєдіяльність в громаді, щоб депутати не створювали політичні конфлікти і не створювали собі можливості для заробітку додаткових повноважень, додаткової влади і роздерибану наших земель в лебединській громаді. Люди говорять, третій місяць лебединську громаду лихоманить від свавілля депутатів, які на вересневі сесії грубо пішли проти закону. 29 вересня питання стосувалося великої кількості різних питань, в тому числі і бюджетних питань, але на даний момент депутати вирішили все ж таки по політичному погляду зробити тільки одне питання, саме від сторони міського голови. В присутності самого міського голови секретар міської ради взяв на себе повноваження вести сесію, хоча на це не мав права, і в даному випадку провів сесію з там збурою різних порушень і негативом з боку громади. Сам відповідач по справі, секретар Лебединської міської ради Дмитро Коваленко, ігнорує людей під будівлею суду. Добрий день! Добрий день! А чому ви не робите? Лебединський міський голова Олександр Бакликов прийшов до суду з твердими намірами – скасувати рішення сесії Лебединської міської ради від 29 вересня. Адже впевнений, умисна бездіяльність депутатів блокує всі процеси життєдіяльності громади і порушує інтереси її жителів. Шалена купа проблем, які потрібно вирішувати, із опаленням, з усім. І на це кошти є. На сьогодні вільних коштів більше 18,5 мільйонів. Нам можна закрити питання по опаленню, по дитячим садочкам, по школам. Депутат Вердебоженко, точніше структура, в якій він працює, прислала нам попередження про те, що відключать скоро освіту і починають відключати вже водоканал. І місто залишиться без води і без каналізації. І якесь вибіркове ставлення у депутатів. В одному випадку вони говорять про те, що ми тебе не визнаємо як міського голову, але те, що стосується фінансової складової, приходять до мене документи, де написано чітко міському голові Бакликову, тому що по-іншому фінансове управління не прийме ці документи казначейства. Олександр Бакликов говорить, справа честі – відстояти свою позицію. Ми не оспорюємо право міської ради припинити дострокове повноваження міського голови. Це законодавством передбачено, але за певних умов порушення законів Конституції України. Але депутати не наділені правом визначати, порушив чи не порушив. Депутати, за логікою речей, вони повинні були спочатку піти до суду, добитися і довести в суді, що міський голова щось порушив, і тоді вже готове рішення прикласти до проєкту рішення, і тоді питань би не було ні в кого, ні у мене, ні в кого іншого. Я мовчки встав би і пішов би. Але сьогодні намагаються просто-напросто нашкодити громаді. Причина такої гострої позиції, акцентує лебединський голова, єдина – ініційована керманичем громади інвентаризація землі. Чому депутати бояться інвентаризації? Тому що зразу стане ясно, хто якими земельними ділянками наділив себе і своїх рідних і близьких. Побачив в інтернеті викладено, що Дмитро Коваленко, не знаю, наскільки це достовірно, але там викладені скріншоти із сайту НАЗК, додані рішення, все там витяги зроблено з офіційних джерел. Там сказано, що він здав 4 ділянки в оренду по мільйону. Це 4 мільйони за 4 ділянки. Синові свого колеги депутата, який є депутатом обласної ради, який теж приймав участь у заколоті 29 вересня, я по-іншому це не можу назвати. Це переконання лягло в основу судового позову Олександра Бакликова, в якому вдруге обраний на посаду лебединський міський голова наполягає визнати незаконним скасування рішення Лебединської міськради. І секретар ради у своєму останньому зверненні відео, він зазначив, що якщо суд скасує це рішення, то вони готові поступити до роботи в будь-який час. Ми теж готові до роботи. Так, можливо, ви мирно закінчите цей спір, не чекаючи рішення суду? Працюйте. Навіщо рішення суду? Сьогодні деякі депутати не визнають мої повноваження. Тобто без рішення суду ви не обійдетесь там в Лебедині? Мабуть, більше всього, що ні. Відтак, заслухавши додаткові клопотання та заяви обох сторін, суддя призначив засідання на 5 січня 2022 року. Я сподіваюся, що Сумський окружний адміністративний суд вивчить ці всі питання, надасть належну правову оцінку. Свавілля в демократичній правовій державі, воно на сьогоднішній день недопустимо.
Тетяна Полозова, Володимир Сурков, АТВ.